Раніше сміття з району вивозили на цей полігон у Виноградові. Однак з 1 лютого за рішенням місцевих депутатів сміттєзвалище для непотребу з навколишніх населених пунктів закрили. В принципі, це зрозуміло, адже територія твердими побутовими відходами переповнена. Зі слів старшого робітника полігону, це сміттєзвалище використовується ще з 70-х років минулого століття. Тож не дивно, що настільки переповнене. Періодично непотріб закатують в землю, але і це вже не допомагає. І взагалі, виявляється, вже більше 10 років воно закрите. Воно вже давно закрито, бо ісчерпало своє то. Ну, але як нема куди вивозити, не дають друге місце, так воно мусить люди везти десь дівати. Але хай відстроїли завод, щось мусить робити. Щодо сміттєпереробного заводу, то його у районі збиралися побудувати у селі Широке. І вже навіть була виготовлена проектно-кошторисна документація. Проект у Широкому прив'язаний, розроблений під АВ. Станом на сьогодні, по-перше, проведений референдум у селі Широке, по-друге, соціальна політична складова така, що люди не бажають, щоб навколиць їхнього села будувалися. Тому ми цей варіант поки що не розглядаємо. Наразі є ще декілька варіантів місця спорудження заводу і два потенційно зацікавлені інвестори. Однак голови та виконкоми населених пунктів, які Михайло Русенюк не називає, прагнуть чітко знати, якого типу завод планують будувати – сміттєспалювальний, компостний чи сміттєпереробний. Хоча варіант сміттєспалювального голова РДА відразу відкидає і запевняє, що його навіть не розглядатимуть. Є у нас два інвестори, з якими ми працюємо, це безумовно АВЕ, і на кінець місяця повинен приїхати уже в черговий раз фінляндська компанія, представники фінляндської компанії Ferroplan, які також зацікавилися, які також збирають інформацію, аналізують і готові на кінець місяця приїхати. Той населений пункт, який все-таки прийме рішення про розміщення на його території заводу, матиме ряд привілеїв. Той населений пункт, який дає дозвіл, отримує прерогативу у вигляді 10 мільйонів гривень із районного бюджету поза конкурсом на розвиток вашої інфраструктури. Село, дорога, садик, будь-що, що ви визначите. Ось перший рік приймаєте рішення, що ви даєте дозвіл на районне сміттєзвалище, ви 3 мільйони гривень на протязі 3 місяців отримуєте. А поки район на стадії пошуку інвесторів, зі сміттям щось треба робити. Вирішення проблеми з вивозом непотребу голова Виноградівської РДА поки що вбачає у виділенні додаткових коштів на перевезення твердих побутових відходів у інше місто. Для цього мали скликати сесію районної ради, і вона відбулася цими днями. Депутати проголосували за виділення 3 мільйонів гривень для перерахунку АВЕ на вивезення ТВП на полігони інших міст, однак невідомо яких саме. Називати свідомо не будемо, допоки не пропрацюється, не заключиться договора, свідомо, щоб не визивати якийсь політичний, тому що в будь-якій проблемі, в тому числі сміття, є політичний присмак проблеми. Рішення вступить в силу з 1 березня, а поки жителям району кудись треба викидати сміття. За словами голови Виноградівської РДА, тепер населення зберігає сміття вдома. Однак, здається, не всі громадяни роблять саме так. Ось таке стихійне сміттєзвалище вже облаштовано на початку Виноградівського району з боку Берегова.